всі найголовніші новини ранку оглянемо разом. Я Катерина Сривкова. Вітаю. 13 ворожих обстрілів зафіксували на сході країни минулої доби. Окупанти застосували важкі міномети 120-го калібру та протитанковий ракетний комплекс. Двох українських військових поранили. З гранатомета ворог обстріляв околиці Новотошківки. Там один український оборонець отримав осколкове поранення. Другий військовий був поранений неподалік Шумів. Там російські найманці теж вдарили з гранатомета. В штабі кажуть, стан бійців задовільний. Сполучені Штати не залишать Україну наодинці з російською агресією в разі погіршення ситуації на Донбасі. Про це напередодні під час телефонної розмови з українським міністром оборони Андрієм Тараном заявив очільник військового відомства США Ллойд Остін. Зокрема, міністри обговорили події 26 березня, коли поблизу Шумів окупанти вбили 4 українських військових та систематичну ескалацію на Сході. Це вже друга розмова міністрів за останні 1,5 місяця. Стурбованість ситуацією біля кордонів України висловлюють і в НАТО. На спеціальному засіданні дипломати Альянсу обговорили ескалацію на Донбасі і заявили, що Москва підриває мирні зусилля на сході України. Загострення на Сході Україна обговорила із Канадою. Про це повідомили в українському МЗС. Під час телефонної розмови Дмитра Кулеби та його канадського колеги Марка Гарно йшлося про стягнення Росією військ до українського кордону. Канадський міністр засудив провокативні дії РФ. Співрозмовники окремо обговорили грубі порушення прав людини у тимчасово окупованому Криму. Йшлося під час переговорів і про збитий Іраном літак міжнародних авіаліній України. Євросоюз засудив призов жителів Криму до російської армії. У Брюсселі називають це порушенням міжнародного гуманітарного права. І нагадують Москві, що вона має дотримувати міжнародних домовленостей та забезпечувати дотримання прав людини на анексованому півострові. Натомість ЄС не визнає анексії і підтримує незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України у межах її міжнародно визнаних кордонів. Щоб допомогти людям відновити понівечені окупантами оселі, на Донеччину прибули 1,5 сотні рятувальників із 6 областей. Перші результати їхньої роботи бачив Ігор Левенок. Ну, в принципі, вон посікло кришу, вон вверху. Прифронтове селище Верхньоторецьке. Той день пан Анатолій запам'ятав на все життя. Торік, 8 березня, російські найманці вдарили з панцерників та гранатометів по житловому сектору. Один зі снарядів влучив у дах будинку, де мешкала пенсіонерка, його мати. Чоловік каже, покрівлю побило, стеля протекла. Відтоді старенька мати мусила жити у невеличкому літньому флігелі. Ну, от тріщина по тому углу, от в цей угол. По центру шоферини прибив гость. До оселі Ніни Йосипівни завітала бригада рятувальників з Рівненщини. Мають цілком замінити стару покрівлю. Провод трьохжильний з січенням 2,5. Ну і по самим цим балкам. Ліс. Ліс, так. Да. Тут була пожежа і пошкоджений був електрокабель. Сільська рада, адміністрація Очеретинська надають всі необхідні матеріали. Проблем ніяких немає. Господиня оселі у свої 85 порається потихеньку по господарству, запасається хмизом. Що, дрова на зиму готовлю. Ніна Черкашина, коли сім'я цієї жінки знала вся округа, вона має звання героя праці. За плечима понад 40 років нелегкої роботи у колгоспі та на заводі. Цю хату будували власноруч разом із чоловіком, коли Донбас піднімали з руїн після Другої світової. Чоловік вже помер, а Ніна Йосипівна відчула горе ще однієї війни. Боже, сохрани. У мене бівнучата приїжджали. 5 внуків, нігде не одного нема. Бригада рятувальників у Верхньоторецькому працюватиме до середини червня. Полагодити мають до 500 будинків. Держава на це виділяє кошти. Приблизно на один будинок, в середньому від 30 до 45 тисяч гривень – це на будматеріали і вікна. Загалом на Донбасі працюватимуть загони рятувальників із багатьох областей вздовж усієї лінії фронту. Люди дуже добре реагують, вони зустрічають, вони давно це чекали. Ну і спасибо, як отремонтують, я й заработала. З Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук, телеканал «Інтер». Ситуація з поширенням COVID-19 в Україні стрімко погіршується. Минулої доби інфікувалося 19 800 людей, померло 433. І кількість заражень і смертей найвища від початку пандемії, зауважили в МОЗі. Найбільше інфікувань на Львівщині, Одещині та Харківщині, одужало понад 10 000 пацієнтів.
Через посилення карантину у Києві із 5 по 16 квітня у державних та комунальних медзакладах заборонені планові госпіталізації. Виняток діятиме лише для екстрених випадків, повідомили в КМДА. У міськраді також оприлюднили порядок утримання спецперепусток на проїзд у громадському транспорті. Керівники підприємств критичної галузі мають надіслати лист на ім'я директора департаменту транспортної інфраструктури. У ньому, зокрема, необхідно обґрунтувати кількість людей та необхідність перепусток. Звернення окремих осіб не прийматимуть. Кількість спецперепусток буде обмежена, оплата проїзду за звичайним тарифом. Як кияни готуються до локдауну та які нові обмеження чекають на жителів інших регіонів, дізнавалися наші кореспонденти. Із понеділка для більшості киян громадський транспорт знову стане недоступним. Їздити зможуть лише ті, хто працює у критично важливій для міста інфраструктурі. Приміром, медики, правоохоронці чи ті, хто зайняті на виробництві продуктів харчування. Більшість людей до повернення жорсткого локдауну ставляться із розумінням. Я на пенсії, так я не буду вже ходити тільки в магазин, в аптеку, в поліклініку, так нікуди. У мене мама доросла вже і, ну, будемо так казати, що дуже страшно. А як будете їздити? Ну, не буду їздити. Та перспектива втратити роботу і гроші не менш страшна, ніж коронавірус. На роботу людям треба якось їздити, і з нашою зарплатнею на таксі не виходить. У мене є сусід, він працює на державній установі і маю надію, що може він якось мені допоможе. За спецперепустками працюватиме і столичний метрополітен. У мерії наголошують, нові карантинні правила можуть продовжити і після 16 квітня. Обмеження не торкнуться лише залізниці. Потяги курсуватимуть за звичним графіком, принаймні поки що. Посилюють карантин і на Львівщині. Там лікарні заповнені вже на 80%. Дитсадки у Львові прийматимуть лише дітей, чиї батьки вимушені працювати під час локдауну. Громадський транспорт вже у режимі спецперевезень. Пільги на проїзд скасовані. У місті закривають нічні клуби. А барам і ресторанам, що працюють на виніс, відтепер заборонено продавати алкоголь. Тому що сьогодні це може генерувати додаткову кількість людей, і кожен соціальний контакт, він насправді в сьогоднішніх умовах є критичним і на вагу людського життя. А от на Харківщині, де найскладніша ситуація із киснем у лікарнях, поки вирішили суворі обмеження не запроваджувати. Дистанційно навчатимуться лише середні і старші класи. Навіть якщо буде червона зона, дитячі садки закриватись не будуть. І перші, четверті класи будуть працювати. Бо ви всі молоді люди, ви всі маєте маленьких дітей, і це просто катастрофа. У харківських ковідних лікарнях зайняті 60% місць. Але по всій області залишилося усього 32 ліжка з киснем. За даними обласної адміністрації, в реанімаціях зараз майже 200 пацієнтів. Олексій Пшемиський, Світлана Шикера, Христина Гашенко, Сергій Єрьоменко, телеканал «Інтер». Вакцина або звільнення. Такий вибір постав перед лікарями Італії. Про обов'язкове щеплення від коронавірусу всіх медиків і фармацевтів заявив прем'єр-міністр Маріо Драгі. За його словами, неприйнятно, щоб невакциновані працівники контактували із хворими. Тому ті, хто не зроблять щеплення, муситимуть звільнитися. Наразі тамтешні медики масово не хочуть вакцинуватися. У деяких лікарнях лише 15% персоналу погодилися отримати препарат проти COVID-19. Ковідні лікарні почали зачиняти в Ізраїлі. Причина проста – немає хворих на коронавірус. За даними тамтешнього міністерства охорони здоров'я, на тепер у всіх закладах країни менше 400 пацієнтів, хоча наприкінці січня їх було більше тисячі. Покращення ситуації пов'язують із вакцинацією. Більшість населення вже отримала і другу дозу препарату проти вірусу, і в країні тепер планують робити щеплення для дітей віком від 12 до 15 років. В Україні шукають нелегальні сміттєзвалища за допомогою супутників. Завдяки такому моніторингу вже зафіксували понад півсотні незаконних смітників. Як саме працює система, про це далі в сюжеті. Україна потопає у смітті. Лише офіційних сміттєзвалищ налічують майже 5,5 тисяч. Та окрім них є ще й нелегальні. Ось одне з таких. З обох боків від нього ми бачимо дерева, зелену зону. А якщо зазирнути глибше, тисячі порожніх пляшок, харчових відходів, обгорток та упаковок. Богдан – місцевий активіст. Зазначає, що забруднених ділянок у столиці досить багато. Та найбільше обурює те, що непотріб знаходиться поблизу житлових будинків. Якщо ви пройдете отак по кругу,
то ви побачите, скільки шприців, скільки стяжок на руки, взагалі, скільки всього сміття тут накидано. Активісти скаржаться, що купа сміття постійно зростає, а місцева влада не вживає жодних заходів. Як ми з вами бачимо, дана локація тут існує вже не один, мабуть, рік, але чомусь ніхто не прибирає її. Втім, чиновники зазначають, відповідальні за благоустрій ділянки на власнику території будівельні компанії, яка поруч зводить будинок. І туди вже відправили листа з проханням прибрати непотріб. Нині виявляти місця, де з'являються несанкціоновані смітники, стало легше. Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України спільно з Державним космічним агентством запустили пілотний проєкт з пошуку сміттєзвалищ. Завдяки супутниковому моніторингу з лютого вже зафіксували 80 смітників, з яких 2/3 незаконні. Була здійснена зйомка, підбір космічних знімків на зазначену ділянку. В даному випадку це Київська область. Знімки були підібрані, фахівцями вони були оброблені. Далі формується векторний шар ділянок, які визначили. Визначається їх загальна площа, визначається найближчий населений пункт. Приміром, ось так виглядає карта моніторингу сміттєзвалищ селища Підгірці. Бачимо, що мотлуху тут накопичено вже більше, ніж дозволено. А це ділянка з відходами поблизу Яготина. Всього в півсотні метрах від неї поле фільтрації води. Далі ми... Коли відпрацюємо Київську область, ми підемо по всіх областях, по всіх містах. І таким чином встановимо всю ситуацію, повну картинку по Україні. Долучитися до створення сміттєвої онлайн-мапи може кожен охочий. Достатньо лише зареєструватись на сайті та розмістити фото з координатами несанкціонованого звалища відходів. Тетяна Радченко, Марія Кагал, Олексій Шматов, Олег Нев'ядомський. Новини телеканал «Інтер». У Мексиці шукають контрабандистів, які перекинули через паркан до США двох маленьких дітей. Америку збурило опубліковане відео з тепловізора прикордонного патруля. На ньому видно, двоє дорослих із мексиканського боку переправляють через загорожу сестричок 3 і 5 років і залишають їх самих посеред пустелі. Маленьких жителів Еквадору забрали соцслужби. Уряд Мексики заявляє, що контрабандисти рекомендують мігрантам брати з собою дітей у подорож із Центральної Америки, щоб полегшити прохання про притулок у США. Знаменитий хор Королівської лондонської опери влаштував концерт на даху. 25 співаків уперше за рік зібралися разом на репетицію перед відкриттям закладів культури у середині травня. Цей виступ наживо транслювали у соцмережах. За словами керівників закладу, так хотіли підбадьорити артистів після складного пандемічного року. Адже багато з них дуже скучили за своїм колективом. Німці готуються до великодніх свят. Уже цієї неділі християни західного обряду смакуватимуть паски та розмальовуватимуть писанки. Та дехто з тамтешніх уже підготувався до святкувань і навіть причепурив до Великодня вулицю. Як саме, дивіться далі в сюжеті. Зайці, овечки, гноми та ще десятки тварин з'явилися посеред Берліну. Щоправда, всі вони лише фігурки, які прикрашають подвір'я одного з будинків. Його власник уже протягом 5 років на Великдень декорує територію біля свого помешкання. Тож головним елементом композиції тут є не звірі, а писанки. Їх цьогоріч вивісив тисячі. Такий подарунок чоловік робить сусідам і перехожим до свята. Ми почали приблизно 5 років тому лише з одного цього дерева і помітили, що прикраси дуже потішили людей. Тому і вирішили продовжувати та чіпляти ще більше писанок. І тепер ви можете побачити, у що це перетворилося. Особливо тішаться прикрасам дітлахи. До будинку Даріуша на екскурсію приводять аж цілі групи малюків і садочків неподалік. Зараз через пандемію настали скрутні часи, тому ми хотіли доставити хорошим людям трохи задоволення, дати їм привід, почуватися добре. Особливо дітям тепер є над чим посміятися. Із маленької ініціативи захоплення Даріуша переросло у велику справу. Адже цьогоріч робив красу чоловік уже не сам, а з цілим гуртом сусідів. Ми дуже добре ладнаємо з усіма сусідами, і всі вони мені допомагали. Разом ми почали прикрашати вулицю об 11 годині ранку та закінчили ввечері. Зі мною працювали десь 25 людей, як дорослі, так і діти.
На період великодніх свят, що прийдуть Україні вже цієї неділі, Німеччина посилила карантинні обмеження. Приміром, у Берліні від сьогодні вводять комендантську годину. Тому німці по-особливому радіють таким декоративним дрібничкам на вулиці. Це головна подія весни, особливо для дітей. Цьогоріч ми не можемо кудись поїхати на великодні свята, тому подібний декор трішки нас ніби як переносить у інше місце. Ми повинні створювати особливі моменти. Самостійно. Суворіші карантинні обмеження чекають на німців і після свят. На вулиці дозволять перебувати разом лише членам сім'ї або по одній людині. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал Інтер. Традиційне полювання на великодні яйця відбулося у зоопарку Лондона. Для тамтешніх тварин робітники організували таку забаву. На гілки та огорожі повісили фігурки писанок, у деяких із них заховали смаколики. Мавпи та сурикати намагалися якнайшвидше дістати їжу та похвалятися подарунками тваринам не було перед ким. Зоопарки у Великій Британії зачинені для відвідувачів через пандемію. Хоча уряд планує відчинити звіринці з 12 квітня. 450 штучних водойм створили лісники в Національному парку Індії. Усе, аби врятувати тамтешніх тварин від спеки. На території парку та заповідника на заході Індії мешкає близько 600 азійських левів. І всі вони в зоні ризику. Температура в країні різко підскочила протягом останніх днів. У понеділок у Нью-Делі зафіксували 40 градусів за Цельсієм. І це найгарячіший день березня за останні 76 років. Єгипет готується до золотого параду фараонів. 22 мумії давніх правителів перевезуть на нове місце з Каїрського музею до музею цивілізації. З транспортування артефактів віком близько 3000 років влада планує влаштувати справжнє шоу. За маршрутом розмістили банери, подію висвітлюватимуть провідні ЗМІ, перевозитимуть забальзамовані тіла у спеціальних капсулах, заповнених азотом. Науковці сподіваються, що на новому місці мумії знайдуть останній спочинок і стануть перлиною нової сучасної експозиції. І на цьому ми завершуємо. Подивіться наступний випуск новин о півдні. Мої колеги вже його готують. Приємних вам вихідних та будьте здорові. Дякую, що ви з нами.